Вони вийшли з нічного клубу і вже чекали на таксі, збиралися додому. Втім, доїхати судилося не всім. 20-річний Віталій Гнатишин після 2 ударів у голову за кілька днів помер у лікарні. До тями хлопець так і не прийшов. Дісталося ще 2 друзям загиблого. Зокрема, побої довелося знімати Олегу Кривому. За словами хлопця, побоїще розпочав обвинувачений Володимир Біляшевич. Вернувся і побачив, як Біляшевич наносить удар Потоцькому, після чого той падає. І звернув увагу, що Гнатишин Віталій хиткою ходою відходить назад, там, до дерев назад. І його, за ним йде Терендех і наносить йому удар, після чого Віталій падає. Після чого, на моє питання, що сталося, що таке, Біляшевич починає агресивно на мене йти. Після того, продовжує потерпілий, Володимир Біляшевич напав і на нього. Коли не вдалося вдарити, обвинувачений дістав пістолет, який сьогодні у суді представив прокурор. Направляє на мене, ставай на коліна, вб'ю, супроводжувалося ненормативною лексикою. Після чого рве на мені футболку, я стараюся ще відійти назад, він за мною йде, хлопці стоять за мною, він направляє в нашу сторону пістолет, Біляшевич. Після чого підводить мені пістолет до голови, вдаряє рукояткою пістолета мені в ліву скроневу ділянку. Тоді двоє хлопців, зокрема і Олег, почали втікати. Віталій Гнатишин, якого перед тим двічі вдарив, за даними слідства Сергій Терендех, вже лежав у кущах непритомний. Коли я привів до тями Потоцького, я його відвів до людей, тобто під вхід Алюр, там вже інші люди підійшли до нього, тобто почали надавати йому якусь допомогу. Я повернувся назад і побачив, що біля Віталія вже є люди, що він просто без свідомості. Я тоді зразу подзвонив своїм друзям Олегу і Віталію Кривому і Галуйку, на що вони зразу прибігли. Тоді приїхала швидка, я тоді викликав поліцію, ми тоді були в цій всій паніці, не знали, що відбувається. Батьки до сьогодні не можуть зрозуміти, за що їхнього сина побили до смерті. Дивилися на сина, там ознак життя не було. Коли в кардіології я сиджу коло Віталіка, забігла якась дівчина. Відкриваю, знімаю, така накидочка була. Кажу, подивіться, ви подивіться, кажу, на свого брата, кажу, і подивіться на цю дитину, каже. За що, каже, кого там було вбивати, кажу. Це була сестра Біляшевича. Наш син, ніколи, я йому наскільки довіряла, він не був конфліктною дитиною. Завжди йому казала, Віталій, не ходи вечором, бо темно, ніч. А він каже, я нікого не чіпаю, мене ніхто не вчепить. Це були його слова. Сергій Терендех ще раз вибачився перед батьками, але сім'я загиблого не вірить у щире каяття обвинуваченого. Наполягаю і буду наполягати тільки максимальне покарання. Він забрав нашу найдорожчу дитину, яка тільки могла бути нашою радістю, і іншого в мене думки, іншого взагалі не буде. Нагадаємо, Сергію Терендеху, який вдарив Віталія Гнатишина, загрожує до 10 років за ґратами. Володимиру Біляшевичу за погрози вбивством, незаконне поводження зі зброєю і хуліганство – до 7 років тюрми.